Найвідданіша аудиторія складається з тих, хто любить Євгена за те, що він просто є. А його вміння показати людей, тварин і предмети так, що кожен прагне їх бачити його очима – талант, який мають одиниці. Мені кажется, коли смотришь фотографії, зовсім не такой, як, ну, как-то они такі живі, такі натуральні. Коли ти смотришь просто там в телефоні листаєш, зовсім не то. А коли ти розпечатав і видиш это все живе, такі глаза, кажуть, блестящі, такі нереальні, не такі, такі цвіта, в общем, ну, не знаю. З фотоапаратом по життю – це більше мільйона фотографій за майже 4 десятки років. Євген випробував себе в різних жанрах. Я всіх люблю. Я, оказується, і животних люблю, я і людей люблю, я і предмети дуже люблю. Немає в його творчості зупинок. І своїм моделям він пропонує іноді таке бачення себе внутрішнього, що людина постає на фото такою, якою її ніхто і не уявляв. І ті моделі, що прийшли на відкриття виставки, знають про магію почуттів, що пов'язує їх та відомого фотографа під час роботи. Мені дуже подобалось його видіння, тільки то, як він робить свою роботу. Так как у нас в городе очень мало таких фотографов именно с таким видением. Став фотографом Євген завдяки батьку, і відмінне бачення кадру з неймовірним почуттям гумору – це у них сімейне. Как-то были на нальовке, что ли, там водопадик, вот такой вот. Сфотографировал так, а на фотке, кажется, ну как будто возле Ниагара стоим. Так здорово вообще, молодец, хорошо получается. Молодший син Євгена теж творить разом з батьком фотолабораторії, називає батька кращим другом і пишається ним. Він дуже добре фоткає. Я знав, що моєго друга дуже-дуже добре виходить. І я рад, що він таке красиве сфоткав. Я дуже рад за нього. Прям дуже. Територія торговельного центру перетворилася на культурний простір тільки тому, що тут з'явилися роботи Євгена Дьоктєва. Фотовиставка Євгенія – черговий доказ того, що ми з радістю приймаємо у себе талановитих гостей. Нам було неймовірно приємно співпрацювати з Євгеном, тому що це насправді була його ініціатива. Єдина людина з тих, хто був на відкритті виставки і не мав тут свого портрету – мати Євгена. Але вона обіцяє виправити ситуацію. Ну, сапожник без сапог, як говориться. Все, мама, прийдіть в студію, пофотографуй хоч. Ну, мама, як мама, краще на огороді, краще в саду. А моделі Євгена говорять, що він міг би стати успішним в інших напрямках фотоіндустрії. Кажется, что Женя бы классно справился с таким форматом, как фототеатр, где люди в образах играют какие-то роли, ну то есть такие мизансцены. И, может быть, даже это будет одной из идей, где я бы сам с удовольствием поучаствовал. Всі представлені роботи поєднують такий жанр зйомки, як портрет. Але при цьому всі вони не схожі. І в цьому весь Євген. Такий різний, мегапозитивний і крутезний, абсолютно негордий, щирий і людяний. Щастя, ейфорія. Мені приємно, мені безумно приємно, що люди, це ж я розумію, просто ради мене, ради, ну, прийшли подивитися. Мені це льстить зі страшною силою. Приємно, дуже. Ну, я взагалі, я літаю, я в раю. Мені приємно.